Всім привіт! 20 літр. Зараз заправимо трактор і будемо грати. А саме головне, будемо сьогодні тестувати. Тестувати будемо пластикові текронові відвали. Потім заодно вам покажу, як працюють предплужники, коли я в них кут змінив. А також подивитись, наскільки швидко заходить плуг у землю, тому що також були проведені певні допрацювання, змінений кут самих лемішів. От. Так що, кому буде цікаво, друзі, будемо сьогодні, так сказати, усилено працювати. Ну, а посилання на ті самі текронові відвали, можливо, хтось зацікавиться, то я залишу під відео. Ну що, заправляємо. А скільки тут? Я думаю, літр 15. До 15 должно зайти. Опа. Так, це ж на виворот лить. Ну нічого. Ой, хлюпає, зараз побливаю. У нас залишився один огород. Ну як, мій з батьками. Я його вважаю, що він один, там 15 соток. Виораємо на зиму. І на цьому будемо рахувати, що всі польові роботи завершені. Так, помічник. Ну, як завжди, я тут пообливав усе. Тепер пилякою пропаде. І буде некрасиво. Ну нічого. Дивіться, ще раз про що мова йде. Текронові відвали. Предплужнички я отут розрізав стойку і подвинув їх до основного корпуса. В них змінився кут. І будемо дивитися, як воно. Я вже пробував, я вам скажу, що дуже класно виходить, а ви на своє око, як то кажуть, теж подивитесь, чи варто воно його там переробляти чи ні. Хорошо тим, що отут тепер не забивається. Між оцим предплужником і переднім корпусом, отут більша відстань. І коли там чи кукурузу там заорювати, там, чи якісь бур'яни, чи що-небудь, отут воно пролітає со свисном, як то кажуть. От. І також подивитись, я змінив кут самих оцих лемішів. Подивитись, як воно буде стартувати на старті. Шапку надів, холодно стало. Через буквально там 3-4 дні вже в нас вночі буде мінус 4, передають. Я ставлю таку картоночку сюди. От бачите. Тільки треба цю шланочку спочатку зняти, а потім картонка туди заставляється. От. Ну, температуру він держить близько 90 градусів. Якщо без неї, то 65-72, отак, в таких пределах, дивлячись, яка нагрузка. Ну, якось так. Так, трактор холодний, я тільки з гаража виїхав. Заводимо і поїхали, покажемо. Трошки прогріється, бо холодний. Ну дивіться, це наш той самий огород. Отам ото мій, оце батьків. Тут 15 соток плюс-мінус. Значить, що я вам скажу. Він був переораний на зиму. Орав я оттуда сюди. Було також відео. А потім ще весною, ну я думав, що я куплю фрезу, і так як я її не купив, то вийшло, що я ще раз його переорав. І також орав оттуда сюди. До чого я веду? До того, що зараз ми розвернулись наоборот, щоб туди кидало, на ту сторону будемо орати отсюди і до двору.
А потім там вже якось будемо відходити поперечки, якось воно вийде, я не знаю. Буде, звісно, така борозна серед огорода, ну нічого, тоді щось весною вже будемо з ним робити. Ну що, поїхали потихеньку. В принципі, виходить отак. Ото спочатку я ходив на пониженому діапазоні, думаю, що він так помалу йде. Включив середній, до речі, не вибиває. Нагружав я йому, що буксував він, прям становився, заривався. Нічого не вибиває після того, як я допрацював. Ну, скажімо так, відрегулював щось там, додав саме цей замок на коробці передач. Тобто передачі, вірніше діапазони, тепер працюють класно, чітко включаються, тільки треба повністю щеплення вижимати. Ну і дивіться по цьому, що тут у нас робиться. Бачите? А ну, зайчик, подійди трошки. О, клей. Якщо десь налипло, отак, коли я здаю назад. Це по тому, що я зараз спостерігаю. Доїжджаю я, і там трошки остається, ота земля, що там остається на ньому, вона потім злітає. Тобто, якщо я заганяю в землю, вона злітає з легкістю. А от на металевих такого не було, я мучився, я ставав і чистив, тому що він горне, він як бульдозер, він не перекидає пласт. Ну, таке, ну, не подобалося мені. З цим класно, я задоволений поки що, ну тут ще робота є.
Так, ну що, половину ми зорали. І виходить, тепер отут треба поперечку дійти. Оце поки. А потім отсюди будемо різати далі. Тут такий вийшов кусочок у нас не орений. Зараз покажемо, як воно поперечку буде проходити. Ото оттуда там часник. Оце клубника. Ну і тут скільки? Метрів 40. Доходимо, а потім далі вже будемо підрізати цю поперечку. Оттуда, через поперечку і далі. А потім там ще раз одну і все. Так, ну що, все, закінчили. Польові роботи в цьому сезоні завершено. Зараз покажу, як плуг себе відчуває, що там з тими відвалами, як воно їх там пошкрябало, не пошкрябало. Ну, понятне діло, що такі відвали не для того, щоб там по камінню орати, там, чи якісь по кирпичам. Там, ні, отака ось рівномірна почва, де немає таких великих. Ну, хоча, я не знаю, може воно й по камінню піде, там трошки його шкребатиме. Ну, а тут також вийшло отак поперечка. А потім вже сам виїзд доорав. Ось бачите. Тут борозна. Получилась вздовж. Там поперечка. Ну і тут біля квіток також є. Борозна. Ну потім щось будемо ми вже робити. Із, я думаю, як доживемо до весни. Будемо його все це рівняти. Чи ще раз переворювати. Чи може таки я дождусь. Та придбаю собі фрезу до цього трактора. Але якось так. Обов'язково треба весною
робити під картоплю таку пушисту почву, щоб воно... Ну, тоді картопля хорошо. Картопля любить пух. Земля, щоб була пух. Не треба її сажати в камінь якийсь. Я це вже перепровірив не один раз, не буде урожаю. А коли отаку землю свіжогорану чи фрезеровану посадив, тоді урожай є. Так, ну і дивіться по відвалам. Як їх тут пописало трошки, не пописало. Все показуємо, як є. Земля, друзі, дивіться, осипається. Якщо десь щось і налипає, коли я плуг піднімаю, вроді тут налипло. Тільки слідуючий раз йду, воно його скидає, ну, землею. Легко все. Я як на світ народився, чесно кажучи. Жодного разу я не вставав з трактора і не чистив їх. Жодного разу я не чистив. 15 соток тут, ну скільки ми із зйомками, там буквально години, мабуть, ми попрацювали, та і все. Болтики, що болтики? Залипають. А, ну болтики, я думаю, тут що от шліфується воно. Трошки там налипає на них. Ну дивіться, земля просто вона сходить. То вже притреться. Там трохи огорожу сусідові бороною не витяг. Весною одній бабі орав, то, знаєте, то кинув отак. Не дивився назад, а воно рабиця ця стояла. І борона зацепилася. Ну я ж газу чую, тріщить щось ззаді. Воно пів забора витяг бабі на огорода. Ой, було там. Стопчики оці поламав усі, що сітка до них кріпилася. Ну, коротше, якось так. В принципі, на цьому все. Пишіть ваші коментарі, ставте ваші пальці. З цим пока-пока. Побачимось. Зараз почищу, відчеплю, плуг поставлю в гараж і обов'язково хтось прийде, а вивори мені огорода. Ну, це як завжди.